Тобто, на вашу думку, нічого не вийде зробити і тільки чекати наші протикорабельні такі системи, які мають прийти чи вже прийшли, і просто знищувати російські кораблі. Іншого шляху розблокування портів нема. Теоретично за це може взятись Туреччина. Вона промовчала і позиціонує себе як держава-посередник. Але наразі вона тримає паузу. Нещодавно росіяни випустили такі ізвістя, здається, фейк, про те, що досягнуто тристоронньої домовленості між Росією і Туреччиною і Україною про те, що Україна випустить судна з зерном із своїх портів, розмінує їх повністю розмінує разом з Туреччиною, а потім на виході з територіальних вод України ВМС Туреччини будуть передавати ці судна під супроводження російським військовим кораблям. Тобто, ну це, вибачте мене, як... Це абсурд, вибачте. Так, це лист в курнику. Це така абсурдна пропозиція. І, судячи з усього, вона має на меті запобігти участі от Туреччини таким чином в... Ну, але, слухайте, з іншого боку, давайте згадаємо, неодноразово і президент України Володимир Зеленський казав про те, що Туреччина, ну і Реджеп Таїп Ердоган, безпосередньо президент Туреччини, є нашим великим другом. І тоді згадаємо, як увесь цей час, 2014 року, нам Туреччина допомагала звільняти бранців у Кремля, тобто кримських татар, допомагала в гуманітарних питаннях, допомагала в політичних чи економічних питаннях. Врешті-решту, турецькі байрактари воюють зараз і успішно нищать російських окупантів. То чому тоді Туреччина не може проявити більшу дружбу саме у питаннях Чорного моря? Теоретично, я маю надію, що всі шанси не втрачені. Але треба розуміти, що Туреччина намагається, по-перше, відігравати свою роль миротворчу, таку посередницьку між Росією і Україною, враховувати і нашим, і вашим. Не сваритись потужно з Росією, допомагати при цьому якось Україні. По-друге, у Туреччини є дуже складні стосунки з Росією в Сирії. От, і на активність Туреччини в Чорному морі Путін має, на активність турків у Чорному морі Путін має такий важель на півдні. Давайте так, наостанок. Скажіть, будь ласка, а можлива така ситуація, що Туреччина ще скаже своє слово в цьому питанні, в розблокуванні українських портів? Я вважаю, що всі шанси ми не втратили. І робота дипломатів, я сподіваюсь, не тільки української дипломатичної служби, і, до слова, посольство наше в Туреччині діє дуже активно в цьому напрямку, намагається комунікувати, налагоджувати певні комунікації, знаходити шляхи рішення. А також сподіваюся, що до цього підключаться наші європейські і американські партнери, союзники Туреччини по Північно-Атлантичному альянсу. І буде певні зрушення досягнути. Ну, тут ще слід згадати, що Туреччина, згідно з договором Монтре, вже заблокувала російський флот в Чорному морі і ніяких інших кораблів не пускає. Росіяни намагалися ще кілька суден завести, особливо після того, як крейсер «Москва» затонув. І це дуже добре. І от інших суден не пропустили. Туреччина не пропустила. Що ж, на цьому, звісно, що їм дякуємо, але тим не менш хотілося б якоїсь більш такої конкретної позиції, якщо знову ж таки врахувати, наскільки економіка Туреччини може бути зав'язана з економікою України. Знову ж таки, ми не можемо не згадати, що з цього року діє зона вільної торгівлі між Україною та Туреччиною. Така ситуація. Ми будемо за цим теж стежити.